холодно, голодно, небезпечно. Такими трьома словами можна охарактеризувати ситуацію, в якій опиняються перелітні птахи, що за якихось причин залишились зимувати на самоті. Став заручником холодного грудня і самотній лебідь, який зостався на льоду Дубівської водойми, після того, як його родичі вирушили далі – шукати відкриту воду. Пару днів назад тут було в районі 200 голів лебідів. Ну, слава Богу, вони удачно покинули цю водойму, перелетіли десь, де більше відкрита водойма. Тільки починає лід сковувати воду, тобто кормова база в них пропадає, вони піднімаються на крила, летять далі, шукають, де можна перезимувати. Табун за табуном усі лебеді піднялися на крило. Залишився тільки цей, один. Неподалік у великій ополонці, яку ще не встигла скувати крига, цілком непогано почувалася велика зграя качок. Однак чи то вони не приймали до себе великого птаха, чи він сам не хотів, та симбіозу не вийшло. І лебідь зостався на кризі. Наразі не голодний, бо знайшлись добрі люди і принесли харч. Проте у великій небезпеці. Хижаки до табуна не дуже підходять. Тому він, коли він був коло них, він був у безпеці. Зараз він вже не захищений. Тут водиться і лис, і бігають бродячі собаки. А ще люди, каже Михайло, бо дехто бачить у гордому птаху не красу, а 7-8 кілограмів м'яса. На жаль, і таке трапляється. Тож лебедя треба було терміново рятувати. Сьогодні ми його спробуємо відловити і перевезти в парк Чекмана. Там також зимують лебеді. Там для них зроблені всі умови для зимівлі, і думаю, що він там безпечно перезимує зиму. Поволі підібравшись до птаха, наш співбесідник зробив блискавичний стрибок та ухопив його в обійми. Я бачу, що в нього дуже багато пір'я, обмершого льодом. Справа в тому, він не зміг полетіти, тому що пір'я замерше і він не зміг піднятися в воздух. Тобто крила його не тримають. По дорозі до міського парку птах трохи відігрівся у нашій машині і вже не так опирався неволі, як декілька хвилин тому. В парку на нього вже чекали співробітники та нова сім'я, що прийняла прибульця трохи насторожено, але без очевидної агресії. А він, в свою чергу, роззирнувшись, заходився чистити відтале пір'я. Процес адаптації пішов. Мені кажеться, що він лишиться коло цього табуна, нікуди він вже не полетить. Попередньо я дивився, це, здається, самка лебідя. Ну, далі будемо бачити, де слідкувати за ситуацією. Ну, то, що вона цей лебідь в безпечному місці, це я впевнений на 120%. Наостанок рятівник пообіцяв назвати врятовану лебідку Подолькою. Сподіваємось на честь нашої компанії «Поділля-Центр». Любов Марченко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.